Так, біля 11-ї школи Тернополя з Анжелою Макаренко попрощались учні, яким вона викладала зарубіжну літературу. Поховали Анжелу Макаренко на цвинтарі в Підгородньому, поруч з могилами бабусі, матері та батька. Похорон організували працівники школи. Який світлий день сьогодні, така була і світла людина, розуміюча, хороша, привітна, оптимістична, завжди з оптимізмом ставилася до життя, до усіх проблем і любила квіти. І сьогодні справді все в квітах, все в таких яскравих барвах, кольорах, і вона такою ж яскравою була до останнього. Це просто неможливо змиритися, дуже важко. Світла її пам'ять. Нагадаю, 53-річну Анжелу Макаренко знайшли вбитою в її будинку на вулиці Степана Бандери у вівторок, 22 вересня. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, на її голові були сліди від ударів тупим предметом, а на тілі – рани від ударів ножем. Слідчі, розповів Олександр Богомол, розглядають версію вбивства через побутовий конфлікт. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу. Це умисне вбивство. Наступного дня чоловіка, якого підозрювали у вбивстві, знайшли повішеним в шахті ліфта, що в будинку на вулиці Злуки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.